Хто такий Григорій? Місцевий, скажімо так, багата людина. Мер, не мер, а підприємець. Файна людина. Він дає людям роботу і взагалі інтелігентний парень. Бізнесмен львівський, він має і футбольну команду, там «Рух», по-моєму, має багато ресторанів у Львові. Це він привозив до Львова Періс Хілтон, відкривав ресторан за кулами, зривав футбольні матчі та виганяв сина з власної футбольної команди. Коли міська рада діяла в інтересах Григорія, я, напевно, що не зможу назвати ні одного бізнесмена у Львові, в інтересах якого вчиняли б так само стільки корисних дій. Він завжди отримує те, що хоче, і байдуже було це комунальним, приватним, лісом, озером чи пам'яткою архітектури. Він – це Григорій Козловський. Відомий олігарх в Винниках. Має сумнівну репутацію, прокручував різні схеми. Директор чи власник фірми табачки. Ні? Та що, ви не знаєте? Він діяч. Окей, візьму на себе сміливість і назву цього діяча справжнім королем Львівщини. Є така мета в список Forbes потрапити? Та яке, ну що ви? Ну як? Я навіть про це говорити не хочу. Чого? Ні, ну так ну що це? Ні, є мета попасти в рай. В рай. Оце мета. Скажу відверто, ми давно планували розказати вам про Григорія Козловського. Так, ви не знайдете його в реєстрі олігархів. Так, політикою він вже офіційно не займається. Але між не займатися і не впливати – прірва. І Козловський – це яскравий приклад значного та що там божевільного впливу на процеси, які виходять далеко за межі рідної для нього Львівської області. Ми звернули увагу, що в якийсь момент депутати почали активно говорити про те, що БЕП, м'яко кажучи, гальмує розслідування тютюнового бізнесу Козловського. Формально бізнес уже не його, але, повторюся, між формально і в реальності прірва. Тож ми вирішили, що ось він, привід нарешті розказати про персонажа. Так от, є Козловський інвестор, є Козловський забудовник, Козловський ресторатор, готельєр, меценат, футбольний фанат. А ще є Козловський тютюновий магнат. І, власне, цей його бізнес вражає найбільше, бо з нього все почалося і, здається, на ньому все інше і тримається. Тому сьогоднішня історія радше буде про те, як за гроші і впливових друзів можна отримати і зосередити навколо себе тупо все. Тютюнову імперію, яка роками фігурує в історіях про контрабанду і попри це продовжує працювати. Архітектурні пам'ятки, перетворені в готелі та ресторани, озеро, яке стало басейном, та зрештою забудовані гектари лісу. Отож, це Bihus.info. Я Вікторія Ковцун, і поки ми їдемо на Львівщину, ті, хто ще не підписані на наш канал, маєте гарну нагоду це зробити. Тисніть кнопочку під відео. Які гроші? Гроші це вон там, в Рихвельдері, такі-то гроші. Тут криза, не знаєш, як кінці кінцями звести. Одразу скажу, починаємо ми нашу розповідь про Козловського з тютюнового бізнесу одразу з кількох причин. Це його найприбутковіший бізнес. Це настільки скандальний і місцями незаконний бізнес, що не почати з нього просто неможливо. Добрий день, а є у вас щось з капсулою? Я щось дивлюся, немає. Хіба Марвел? Марвел – це одна з торгових марок, які виробляють на Винниківській тютюновій фабриці. Дата виробництва на пачці свіжа. Ні, ви не подумайте, я не почала палити, хоч і купую багато сигарет для цього матеріалу. Палити шкідливо, і ми цього не пропагуємо. Є поширена думка, що куріння нібито допомагає заспокоїтися і зняти стрес, якого нас з вами дуже багато. Але я прихильниця нешкідливих для здоров'я способів. Травматичний досвід, на жаль, наша буденність. Війна, нескінченні тривоги, ще не менш нескінченні шахеди, переживання за близьких, страх, проблеми на роботі, просування окупантів та, зрештою, вибори в США. Коротше, приводів потривожитись вистачає.
У мене особисто це закінчується десь отаким станом і метушливими спробами полагодити собі кукуху. Втім, ці спроби часто нагадують прикладання подорожника до відкритого перелому. Думаю, для багатьох це звучить знайомо. Тому в ідеалі не чекати, коли настане криза, коли вже прямо накриє і весь навколишній світ звузить до дивана і теплого коцика. Не чекати, а почати долати свої життєві виклики уже зараз. За поглядом зі сторони і підтримкою можна сходити до фахівців «Розмова». Це платформа перевірених психотерапевтів. І щоб стати частиною команди, фахівці проходять ретельний відбір. Не тільки за дипломом, а й цінностями. Тому на «Розмова» можна знайти кваліфікованого терапевта, який підходить саме вам. Бо дуже і дуже часто розповісти і бути почутим – це саме те, чого бракує, щоб почати вирішувати свої проблеми. Щонайменше ви можете спробувати. Вартість консультації стартує від 500 гривень, але за промокодом BIGUS.INFO матимете мінус 20 на першу сесію. Де там в житті Винники? Ой, слухай, не відвікай, бо тут взагалі це Львів. Хвилин 5. Окей, щоб не відволікати Сергія і скоротати час, уже починаю розказувати. Отож, ми від'їхали від центру Львова буквально на 10 кілометрів. І все, ми уже у Винниках. На карті це ось тут. І нам, звісно, треба в самісінький центр міста. Отож, тут, а точніше за цим бетонним парканом з колючим дротом і розпочалась історія Григорія Козловського як бізнесмена. Це Винниківська тютюнова фабрика. І 30 років тому Козловський прийшов сюди звичайним спеціалістом. Прийшов спеціалістом, а став власником. І не просто власником, а справжнім тютюновим королем. А сама Винниківська фабрика – одним з найбільших виробників тютюнових виробів в Україні. Свій секрет успіху Козловський пояснював своєю успішною роботою, бо в 90-х йому вдалося врятувати фабриці понад 2 мільярди. У знак вдячності тодішній директор фабрики видав йому $100 преміальних і призначив керівником відділу зовнішньоекономічної діяльності. Ну так, це ж завжди так і відбувається. Старанні працівники стають власниками успішних бізнесів. Ну і ще сотні баксів. Я не думаю, що хтось чув колись про Винниківську фабрику до того, як він став її власником. Але окей, я не буду вдаватися в усі деталі роботи та історії фабрики. Давайте одразу ближче до сьогодення, точніше, до епохи правління Козловського. Офіційно він став співвласником та директором фабрики у 2010-му. І з того часу Винники почали все частіше світитися у заголовках медіа. Контрабанда – це одна зі схем, яку роками закидали тютюнові імперії Козловського. Нелегальний експорт сигарет, тютюнові вироби без акцизних марок або з маркуванням duty-free. На Закарпатті перехопили контрабандну партію сигарет на 1,5 мільйона євро. За 3 роки львівська тютюнова фабрика не купила жодної акцизної марки для сигарет. Була ще показова історія в Угорщині. От реально, прям рекордна історія з контрабандою. Сигарети замість солі. Українці організували контрабанду до Угорщини на мільйони $. 2 мільйони пачок, які оцінили у 7 мільйонів євро. Це рідкісний випадок, коли вони стали проблемою не тільки для української економіки, а і для румунської, і польської, і навіть економіки Великобританії. Коротше, усе це про розмах. Розмах і нахабність схем, на фоні яких і розвивався успішний тютюновий бізнес Козловського. І так, подекуди ці історії супроводжувались перевірками та обшуками, які по великому рахунку нічим не закінчувалися. Обшуки на тютюновій фабриці – це у Львові, кажу, вже мем, фактично. Всі ці попередні роки, це був цирк якийсь. Знаєте, зловили, подивилися і відпустили. Тут те ж саме. Приходили, зробили обшуки, заяви, релізи в медіа, бізнес заявляє, що на них тиснуть, і потім фабрика продовжувала свою роботу. Тобто нічого не мінялося. І, мені здається, ніхто не хотів це зупиняти. Хіба що виписали на фабрику Козловського штраф за 2 мільйони несплачених податків. Але і той він не заплатив, бо вийшов термін давності. Давайте так. Цигарки під їх брендом
пачку активно постачається, по-перше, як контрабанда в країни з Європи, і не тільки Західної Європи. А по-друге, активно продаються на внутрішньому ринку України, який показав за останні роки якраз повномасштабної війни, найвищий результат по нелегальним цигаркам. І ця доля доходила вже до того, що більше, ніж кожна 5-та цигарка, яка продавалася в Україні, була нелегальна. В грошах це приблизно 23-25 мільярдів. А це вже свіжий кейс. Якщо говорити про нашого, давайте будемо називаємо його сірим, виробника в Вінниківській тютюновій фабриці, то він вдвічі порівняно з мирним часом збільшив свої відрахування податків. Також можна вирізати обладнання і припинити роботу цієї фабрики, але чи це шлях, чи краще, аби вона працюючи, просто працювала в білому полі, мені здається, що він почув нас, і він якраз в це біле поле переходить. Це заява голови податкового комітету у лютому 23-го. Службові особи товариства підозрюються у виготовленні, зберіганні тютюнових виробів, що не оклеюються марками акцизного податку. Такі господарські операції не відображалися в бухгалтерському, податковому обліках та здійснювалися без декларування отриманих доходів від їх реалізації. А ось це вже новина на сайті Бюро економічної безпеки за 2 тижні після інтерв'ю Гетьманцева про вихід у біле поле. Не таке вже це поле і біле, правда? Тоді детективи вилучили на складах 1,5 мільйони пачок сигарет без акцизних марок. У податках це 85 мільйонів гривень. Ні, може в цей час вони були якраз на шляху до легальної роботи. І йшли, але просто не встигли. Хоча маю сумніви, бо не минуло і місяця, як румунські митники стопнули 500 ящиків з 4 мільйонами контрабандних сигарет, зокрема і під маркою Винниківської фабрики. Господи, а куди ж наші митники дивляться? Так от, на фоні усіх цих проблем з БЕП починається магія. Магія з документами. Хоча я, скажу вам чесно, і одразу ні в яку магію не вірю. Не вірю я, що Козловський бере і відмовляється від активу, який приносить мільярди. Тютюнова імперія Козловського – складна і заплутана схема. Не буду вдаватися глибоко в деталі, а спробую спростити. Отже, група компаній Козловського – це Marvel International Tobacco. Одним із основних її елементів є 2 ТОВ. Це Винниківська тютюнова фабрика та Marvel International Tobacco Group. Обидвома компаніями керував Козловський і значився у них співвласником. Аж раптом після всіх цих незручних обшуків, звинувачень у контрабанді, попередні власники цих 2 компаній згадують, що коли Козловський купував їх у них, не заплатив. От жили собі люди спокійно 4 роки, про борг не згадували, аж тут раптом майже одночасно йдуть до суду, аби повернути проблемний актив. Ні, може ми щось не розуміємо у бізнесі? Якщо коротко, то компаній 2, але по суті історія одна, бо обидва позови як під копірку. І власне рішення так само. Тому, щоб не витрачати ні ваш, ні наш час, просто констатую. Суд погодив мирові угоди. Тютюнові компанії з Козловського переписали на колишніх власників, а паралельно пов'язаних з Козловським людей. До речі, майже одразу після мирової новий старий власник Marvel International Tobacco вирішив товку ліквідувати. І ні, було б наївно вважати, що на цьому етапі Козловський тютюновий бізнесмен закінчився. На папері воно то може й так, але по факту закінчився Козловський, бо можуть бути проблеми із законом. А проблеми тепер в разі чого наздоженуть геть інших людей. Інших і, само собою, пов'язаних з Козловським. Наприклад, новий директор Винниківської фабрики Ростислав Павлів. І тут я знову маю констатувати, на папері звучить красиво. Новий директор. Але, по суті, новий директор – це людина Козловського. Людина, яка роками значилась директором компанії Козловського і яка була директором благодійного фонду Козловського. Виробничі цехи та частина землі під тютюновою фабрикою – власність доньки Козловського. Решта землі теж належить людям з найближчого кола.
Після номінального виходу Козловського з тютюнової імперії Винниківська фабрика стала фігурантом розслідування БЕП щодо незаконного і необлікованого виробництва сигарет, які розповсюджують як на території України, так і контрабандою на території країн ЄС. Але і з цим розслідуванням не все так просто, а навпаки складно. Але, якщо чесно, вже замерзла, тож більше розкажу вам в теплі. Кримінальне провадження відкрило Полтавське БЕП. Одразу по 5 тютюнових компаніях, серед них Винниківська фабрика вже не Козловського. Фабрика фізично у Винниках, тому на обшуки їздили львівські бебівці. Процес йшов гучно і зі скандалами. І отут маю розказати ще один цікавий момент. Проблему Винниківської фабрики помітили представники урядів, які входять у так звану групу J7. Був підготовлений і відправлений лист G7 на Єрмака, прем'єра, міністрів і Верховну Раду теж, в якому прямо говорилось про те, що крадеться 25 мільярдів або більше на нелегальному тютюновому ринку, по 10 на паливі і алкоголі. Звичайно, там був винник, і мені фактично здається, що партнери прямо натякнули, що коли у вас під носом крадуть гроші, то ходити з протягнутою рукою і просити додаткові гроші – це не виглядає дуже логічною подією. Разом з провадженням та обшуками почалися магічні речі у самому БЕП. Майже одразу полтавські детективи заявили про тиск з боку центрального керівництва. Детективи сказали, що відкрито тиснув ВО керівника слідчих Олександр Ткачук. Була інформація про те, що він не до кінця сприяв слідству, особливо на перших етапах обшуку, і, скажімо так, підігравав тому, щоб скрити ці якраз матриці з обладнання і не помічати ті машини, для виробництва цигарок, які були розкидані не за адресою ліцензійного виробництва. Магія була і у Львові. За час від початку обшуків там 5 разів змінювалось керівництво. І взагалі у Полтаві провадження не затрималось і полетіло до Одеського БЕП. Чому його передали? Чому саме до Одеси? Чому взагалі починали розслідувати у Полтаві? І що там взагалі з тим розслідуванням відбувається? Чорт голову зламає. Ми, звісно, намагались знайти відповідь, але в Одесі кажуть таємниця слідства. Полтавський БЕП та Полтавська прокуратура і взагалі питання про зміну підслідності проігнорували. Але навіть з цією усією таємничістю розслідування так мляво тягнулося, що центральне керівництво викликали на килим до парламентського комітету. Записи звідти потрапили у розпорядження нашої редакції. Ми стикаємось в деяких випадках з активною протидією. При проведенні обшуку у Винниках зафіксовано факт фізичного опору діям правоохоронців. Маємо непоодинокі випадки намагання вивезення готової продукції з території фабрики, попри законні вимоги правоохоронців і заборону. Ну, ви зрозуміли, нічого не можемо зробити, нам все блокують, ми безсилі, ну і так далі. Не можу не зауважити ще один важливий момент. В рамках розслідування слідчі призначили експертні дослідження вилученої продукції. Ми чесно, сумлінно і з усіх сил намагалися дізнатися їхні результати. Але, скажу відверто, ми навіть не знайшли тих, хто ці дослідження мав проводити. По логіці, Київський інститут судових експертиз КНІСЕ, бо такі експертизи – їх пряма робота, і вони проводять чи не всі судові експертизи в цій країні. Але інформуємо, що зразки продукції від ТОВ «Винниківська тютюнова фабрика» для проведення відповідних досліджень до інституту не направлялись. Знову якась магія. Ще трохи і я повірю в Святого Миколая. Ну або Святого Григорія. З власних джерел нам стало відомо, що експертизи продукції частини фігурантів провадження досліджують таки в КНІСЕ. А от винниківських сигарет там немає. У самому ж БЕП на запит відповіли доволі загально. Розслідування триває. У ході слідства детективами БЕП відібрано зразки підакцизної продукції та призначено понад 40 судових експертиз. Упродовж січня-жовтня 2024 року з незаконного обігу вилучено 16 промислових виробничих ліній, які використовувалися для незаконного виготовлення тютюнових виробів.
За результатами слідчих дій Державна податкова служба України позбавила 2 підприємства ліцензії на виробництво тютюнових виробів. Я особисто переконаний, що зараз БЕП всіяко сприяє Вінниківській фабриці відновити свою роботу. Це моя особиста думка. Все виглядає так, що у БЕБу зникла політична воля займатися Вінниківською фабрикою. Як це було багато разів. Зараз все затихло, всі експертизи намагаються злити, і є нестримне відчуття, що всі ці активні дії БЕБу закінчаться там нічим, і фабрика далі продовжить працювати. А те, що ми чуємо від ринку, учасників ринку, говорять, що її власник чи пов'язана особа, я не знаю, навіть правильно буде юридично, вже з всіма домовився. Отож, що ми у підсумку маємо? Кримінальне провадження є. Обшуки є. Дослідження, які доводять, що попри все це Винниківська тютюнова фабрика досі лідер на чорному ринку, є. А знаєте, чого немає? Ліцензії на виробництво тютюнових виробів. Але коли це зупиняло бізнес Козловського? А Марвел? Так. Давайте, а які є? Вишні широкі, черніка з капсулою. Ось, наприклад, одна з точок у столиці. Тут без проблем можна придбати сигарети, які виробляють на фабриці не Козловського. Хоча б без ліцензії вона з липня. Зараз якраз фабрика судиться з податковою за її поновлення. Марвела є? Марвел є, але верніше, ось такі компакти. Ага. І є такі самі тоненькі. І є ще зелений і... А давайте... Дайте зелений. Є від Марвел. Давайте. Давайте чорницю. А з Марвела нічого немає? Марвел? Є все, так? По факту, концепція «нема ліцензії, нема сигарет» очевидно працює лише в теорії. Ми не відповімо, звідки гроші. І треба чесно визнати, ми не розуміємо і не зрозуміємо, як рядовий співробітник фабрики став тютюновим магнатом. Але ми можемо показати, в що це перетворилося. Бо фабрика – це був початок, база, основа. Далі ж була сама трансформація спеціаліста в короля. А в це звання на одному тютюні не заїдеш. Друзі, тут хочу зробити паузу і нагадати, що незалежна журналістика – це дорого. Ми працюємо на вас, а не на політиків чи олігархів. У редакції Bihus.info 3 джерела фінансування – гранти міжнародних організацій, реклама і донати глядачів. І нам дуже хотілося б, аби одного дня саме підтримка глядачів стала ключовим джерелом у цьому переліку. Це допоможе нам робити більше різноманітного контенту, експериментувати з форматами і якісно плануватись. Дякуємо всім, хто вже нас підтримує, а хто ще ні, лінки під цим відео. Якщо що, ми зовсім недалеко відійшли від Винниківської тютюнової фабрики і оп, посеред вулиці красується 5-зірковий готель Емілі Резорт та Академія футболу. Це другий великий актив і місце, яким по-справжньому пишається Григорій Козловський. Загалом територія комплексу охоплює майже 26 гектарів довкола колишнього Винниківського озера. І це ще не рахуючи ще під 20 гектарів у лісі, що віддали у користування родини Козловських. Готелі та котеджі з інтер'єрами від найкращих дизайнерів, ексклюзивний спа, доступний винятково гостям з унікальними зонами відпочинку та релаксу від найкращих курортів світу, а ще ресторани, спортзали, власний медичний центр, аквазони з усіма можливими розвагами, зоопарк, івент-хол та що казати, один лише паркінг на 3000 місць і вкритий сонячними панелями. Коротше, ви зрозуміли, усе тут дуже лакшері, дуже елітно та дуже дорого. А де лакшері і дорого, там важливі і впливові гості. На початку повномасштабної війни в комплексі Козловського, за даними «Української правди», проживав Андрій Смирнов, який на той момент був заступником керівника Офісу Президента. У відповідь на запитання журналіста Михайла Ткача Смирнов підтвердив, що бував в Емілі, ну і додав,
Михайло, скажу вам більше. В Емілі Резорт це комплекс, в якому я не хочу просто зараз в телефон вам розповідати прізвища, хто там був. Вони там були реально всі. Кілька разів комплекс відвідував Кирило Тимошенко з родиною, який на той момент теж був заступником Єрмака в ОП. І оці відвідини коштували йому перевірки НАЗК. Ну а це фото з інсти дружини нардепа від «Слуг» Андрія Жупанина. Пара позує на фоні Емілі. Ой, до речі, оте супер-пупер лакшері весілля працівниці ДБР та екс-прокурора, куди з'їхався Бомонд, виступали зірки та на якому гостей пригощали тортом заввишки в наречену, теж було в Емілі. Тож, можливо, саме завдяки таким поважним гостям у Козловського так успішно і виходить розвивати бізнес. Жахіття, просто жахіття. Так як працівники пана Козловського розказують, що у них все по-європейськи, все як по-дубайськи. Оце називається по-європейськи і по-дубайськи. Труби, труби, труби. А кажуть, що в них нічого не тече, не витікає. З одного боку дорого, а з іншого кількаметрові паркани та стоки каналізації просто в ліс. Ця дорога, вона колись йшла так попри гору, так понизу гори, де ми почали йти. І воно так обходило гору, сюди виїжджало. Ми тут ще, хто спортсмени, то ми тут бігали по тій якраз стежині. Тут де зараз? Так, тут де перекрито. У це, звісно, важко повірити, але до 2017-го тут був просто ліс і озеро, куди приходили відпочивати місцеві. Приходили, допоки сюди не прийшов Козловський. Як так можна було віддати таке озеро? Це було одно єдине озеро у Львові у нас, що тут дітки приходили з мамами і так далі, відпочивали. А зараз що є? 5-метрові сітки стоять. Так от, у 2017-му новостворена фірма взяла озеро і територію навколо спочатку в суборенду, згодом в постійне користування для будівництва академії футболу європейського рівня. І тут варто сказати, що футболом Козловський дійсно захоплюється з юності. У нього є навіть власний футбольний клуб «Рух», в який вкладені шалені гроші. Він навіть зміг привезти сюди екс-динамівців Шацьких та Алієва. Взагалі-то ідея з академією футболу об'єктивно прикольна. 5 професійних футбольних полів, навчальні аудиторії, медичні кабінети, номери для спортсменів, але ми ж говоримо про Козловського. Окрім академії, в план навколо озера заклали і відпочинковий комплекс, бо просто академію на березі озера будувати ж нудно. Тому туди і додали всі оці готелі, котеджі, ресторани, спа. Ну ви зрозуміли, щоб корисне з приємним. З приходом на територію Винниківського озера цього вау-об'єкту самого Винниківського озера не стало. Ну бо мул був, складна екологічна ситуація і так далі. Тому тепер на його місці люксові басейни, без жодних отовам екологічних катастроф. Ви в якій воді хочете купатися? Ви хочете зайти по болоті, щоб з мулом вийти і щоб у вас висіли ці водорості на вухах? Чи хочете зайти в гарний, красивий басейн? Частина місцевих жителів були проти будівництва, тому громадські слухання минали зі скандалами, гучними суперечками та не менш гучними обіцянками. Елітний 5-зірковий курорт розкинувся посеред вулиці. І коли я це кажу, це не просто красива словесна форма. Він тупо стоїть посеред вулиці. І розрізав її так, що люди, які живуть по різній кінці вулиці Хмельницького, не можуть обійти її вздовж. Тобто їм треба або йти в обхід повз кількаметрові паркани, або ж об'їздити через місто. Так от, на етапі будівництва міський голова Винників запевнив, що прохід буде, а Козловський, у свою чергу, обіцяв винниківцям зробити трамвайну лінію до міста, аби зручніше було добиратися. Ну і, звісно, прохід до озера, на якому місцеві звикли відпочивати. Проект згорем навпіл погодили і будівництво продовжилось. А ще за рік міська рада і взагалі вирішила продати Козловському 16 гектарів навколо озера за 17,5 мільйонів гривень. Я щасливий, що нам вдалося переконати Григорія Петровича інвестувати саме в нас. А сьогодні ми отримуємо і маємо можливість отримати такий об'єкт поруч біля нас. А ви врахуйте, а в наступному там ж і передбачена зона відпочинку, про яку так само не говорять.
ідуть переживання, чи зможуть львів'яни, винниківчани відпочивати на березі. Так, звичайно, що доступ такий буде. Ось такою була позиція тодішнього міського голови Винників Володимира Квурта. Раніше він теж очолював Винниківську тютюнову фабрику, тому встиг попрацювати з Григорієм Козловським. І не тільки попрацювати, а й зав'язати міцну дружбу. Квурт був Козловському кумом. Так само Володимир Квурт був кумом і міського голови Львова Андрія Садового. Ну, вони мали дружні відносини, наскільки я знаю. Чи були якісь інші, я не знаю. Але то, що вони спілкувалися, були знайомі, це факт. Чи можна це пов'язати з тим, що пан Григорій Козловський дуже багато всього в Винниках отримував? Він сам живе в Винниках. І він в Винниках там, знає всіх. Чому він це отримував? Ну, це хіба хтось може це досліджувати. І тут уже я не знаю, чи завдяки цьому, чи завдяки своїй бізнес-жилці, але Григорій Козловський отримав усе, що й хотів. Озеро, землі, дозволи і вигідні ціни. Вони дружили, і тому, мені здається, не було супротиву і від Винниківської міської ради, якщо говорити про виділення, приватизацію цих земельних ділянок, які були навколо озера, що все це відбувалося без жодних проблем. Наскільки пригадую, там навіть якісь рішення публікувалися без зазначених сум на сайті Винниківської міської ради. Дивіться самі. Тоді сотка землі Козловському коштувала 11 тисяч гривень. І це при тому, що ціни за сотку на ділянках поруч стартували від 5 тисяч доларів. І якщо чесно, не знаю, де взагалі можна було під самим Львовом тоді купити сотку за неповних 400 доларів. А тут ще і гектари лісу, і озеро. З землею склалося, а от з обіцянками – ні. Трамваю нема, озеро стало басейном, тому ж чисто з точки зору закону пускати туди місцевих Козловський і не сильно зобов'язаний. А з точки зору совісті, якщо ви запитаєте, то і не намагався. А як ви думаєте, що стільки грошей вклали, воно все буде безкоштовно? Ні, я вас запитую, я Конечно, в буде жодному платно. разі. І от, до речі, ми йдемо дорогою до цього люксового відпочинкового комплексу у лісі, а дорога то рівна і новенька. І це прикольно, зручно, але якщо ви думаєте, що молодці інвестори, то ні, бо будували її за бюджетні гроші. Спочатку міська рада виділила 15 мільйонів на ремонт цього відрізку, але їх виявилось замало, тож додали ще 6. За дивним збігом обставин якраз в той час, коли тут усе будувалось. Та й пощастило з такою дорогою лише частині вулиці до курорту, бо з парканом Емілі асфальт закінчується. Відбулося це перед самим приєднанням Винників до Львова, але міська рада будівництво дороги не зупиняла. Це ж стосувалося інфраструктури. І, наприклад, якщо ви інвестуєте кошти в той чи інший об'єкт, місто зобов'язано брати участь в співфінансуванні будь-якої реконструкції, бо це нечесно буде. Ви можете мати, я маю багато особистих зауваг і багато особистих претензій. Але коли людина інвестує кошти і робить нові робочі місця, то я не можу стояти осторонь і говорити, що цього не було, що цього немає. Ну і з іншої сторони, якщо місто робило ще до війни якісь ті чи інші реконструкції, ми не могли там десь робити, а десь не робити. Але просто це не викликало питання, тому що отак от є спуск до Емілі, отак от є продовження вулиці, і там дороги нема. Там зроблені рівно 500 метрів, які під'їзд. Тому що ця дорога мала бути зроблена, але війна це зупинила. І це не останній випадок, коли бюджетні гроші працювали на користь Козловському. Наприклад, десь тоді ж під приватний стадіон сина футболіста Козловського створили комунальне підприємство, яке очолив один з працівників футбольного клубу Козловського. Це підприємство віддало тендер на ремонт приватного стадіону компанії Козловського. За останніми змінами йдеться про угоду на 15 мільйонів. Коли за бюджетний кошт інвестують в приватні об'єкти, і ще й тендер на ремонт і там постачання техніки виграє та ж сама особа. Тобто тут такий прямий конфлікт інтересів, і керівником комунального підприємства, яке замовляє, теж є пов'язана з ними там особа. Тобто це, знаєте, таке враження, просто взяли з бюджету гроші і витратили на себе. В голові це не вкладається, але ці кошти все одно були заплачені. Львів
Не знаю, як це пояснити, фантастика. Але давайте назад до Емілі. За місяць до повномасштабки тут тестово відкрили лижні траси. Сам ж комплекс відкривали уже у розпал повномасштабного вторгнення. У перші дні на сторінках в соцмережах повідомляли, що розгорнули тут штаб допомоги. Замість вишуканих страв понад 2000 порцій корисної їжі для дорослих та маленьких біженців. Замість розважальних активностей – отримання та відправлення гуманітарної допомоги з-за кордону. Замість футбольних змагань в Академії Рух – прихисток для більше ніж 200 діток з Харкова, Мелітополя, Кременчука та інших міст України, які проживають в нас від початку війни. Офіційно комплекс відкрився для гостей 1 квітня 22-го. Далі там чи не щомісяця відкривались нові локації. У червні відкрили басейн та острів, у липні – медичний центр. А ще за півроку відкриття зробили працівники НАБУ. І відкрили вони ціле кримінальне провадження за фактом незаконного продажу комунальної землі. Як речові докази вилучили телефон і ноутбук покійного міського голови. Але розслідування Емілі не завадило. Комплекс продовжував працювати наповну. Тут виступає ледь не увесь український шоу-бізнес, проводяться вечірки, конференції, футбольні змагання, гастровечори. Ну, коротше, звичайні будні елітного курорту. Але апетити Емілі ростуть. Готельний комплекс планують розширити на ще кілька десятків гектарів винниківських лісових земель. А як показує практика, Козловський захотів, Козловський отримав. Рішення підтримали на сесії Львівської міської ради у вересні. Чому Львівської, а не Винниківської? Бо з децентралізацією винники приєднали до Львова. Але аби це розширення Емілі відбулося, переведення лісових земель в рекреаційні мають погодити в Кабміні. Отут же можна було б закінчити цю історію риторичним запитанням, чи отримає Емілі погодження на розширення від Кабміну. Але я не можу не згадати про ще один момент. Емілі Резорт – об'єктивно дорогий комплекс відпочинку. Комплекс дорогий, але зарплата у працівників копійчана. Якщо вірити аналізу від Львівської міської ради, то в середньому станом на грудень 23-го там платили трохи більше 6 тисяч гривень. З точки зору подохідного податку, тут в мене є претензії. Тому що, на мою думку, вони не доплачують кошти до місцевого бюджету. Тому що не може бути середня заробітна платня, наприклад, в Емілі чи в Ранотелі там на 6, 7, 8 тисяч гривень. Це смішно. Я це публічно неодноразово озвучував. Працівники податкової знають мою достатньо тверду позицію, але чомусь вони на це сильно не реагують. Я вважаю, це нечесно, це неморально. 6 тисяч гривень. Ви серйозно? Там навіть номер за такі гроші не орендуєш. Треба ледь не вдвох скидатися місячною ЗП, щоб на добу взяти найдешевший. Що це, як не уникнення від сплати податків? Коментаря самого Григорія Козловського тут не буде, хоча ми дуже сумлінно намагалися його отримати. Я дзвонила на всі наявні номери Григорія Козловського, писала йому у всіх соцмережах, про які він неодноразово казав, що відповідає на повідомлення сам. Я дзвонила його довіреним особам та навіть його юристу та партнеру Олексію Різнику, та і, чесно скажу, Козловський добре знав, що ми у Львові. Та нас навіть з усіх ракурсів фотографувала його охорона. Ми на благодійність тратимо дуже багато, дуже і дуже багато. Повірте, це направду мільйони доларів. Особливо в перший місяць, березні, це дуже багато, але зараз буде некоректно назвати суму, знаєте, щоб це не виглядало якось піаром. От тут важливо сказати, що Григорій Козловський дійсно допомагає силам оборони, за що йому варто подякувати. Але, звісно, мільйони легко віддавати, коли однією рукою ти благодійник, а іншою бізнесмен, імперія якого роками згадується в історіях про контрабанду, працює в темну, не доплачуючи мільйонні податки, і за безцінь отримує все, до чого може дотягнутися. І, звісно, це не все, до чого дотягнувся Козловський і його родина, але ефір не гумовий. І це ми ще не розказали про те, що Козловський був місцевим депутатом і скільки за цього депутатства йому вдалося отримати. Тому про вплив і політичні зв'язки Козловського у наступному ефірі. Чисто суб'єктивно припускаю, що саме ці зв'язки якраз і допомагають Козловському бути таким успішним і недоторканим бізнесменом.